ранку. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день та інформаційний тиждень. В студії ведуча Світлана Поробок. Ніч з 15 на 16 жовтня минула без надзвичайних подій, повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції в Хмельницькій області капрал поліції Євген Нікітенко. На території обслуговування патрульна поліція зафіксувала одну дорожню транспортну пригоду на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Водій був тверезим, люди не постраждали. В обласному центрі на службу 102 надійшло 40 викликів, більшість – скарги на порушення тиші, пиятики та сімейні сварки. В Хмельницькому патрульні виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння, минулося без ДТП. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували більше 40 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неввімкнені показники повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 8 дітей, 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кг 600 грамів, найменша – 3 кг. Сьогодні починається перевірка 5 дитячих санаторіїв Хмельниччини, котрі підпорядковуються обласному департаменту охорони здоров'я. Про це нам повідомила начальник служби з правах дітей обласної державної адміністрації Ніна Магор. Йдеться про такі заклади у Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району, Маліївцях та Великому Жванчуку Дунаєвецького району, Куяві Ярмолинецького району, а також про дитячий будинок Берізка в Хмельницькому. За словами Ніни Магор, перевірки влаштовують після інциденту у Великожванчиківському обласному дитячому пульмонологічному санаторії. Мати одного з хлопчиків, який там лікувався, повідомила, працівники закладу б'ють неповнолітніх пацієнтів. Прем'єру програми «Команіма музика золотого барока» представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила солістка Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Меленюк Ірина Ключковська. За її словами, концертну програму вона виконає із заслуженою артисткою України Наталією Молдован. Звучатимуть арії з опер та окремі вокально-інструментальні твори. Концерт буде складатися з творів епохи барокко. Музика надзвичайно чудова, прекрасна по звучанню, по внутрішньому наповнені. Вона надзвичайно колоритна, дуже гарна для сприйняття, наповнена змістом внутрішнім. Я думаю, що для слухача і для глядача буде велика насолода поринути власне у цей епоху барокко. Прем'єра програми «Команіма. Музика золотого барокко» відбудеться сьогодні у Хмельницькій обласній філармонії о 18:30. Перемогою 2-0 завершився шостий тур дитячої футбольної ліги України поміж юнацькими командами Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 та Львівське «Динамо». Подробиці в сюжеті. Шостий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України серед юнаків 2004-2005 року народження відбувається тут, у Хмельницькому, на полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Зустрічається місцева команда та гості – Львівське «Динамо». Відкрили рахунок на початку першого тайму гравці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Цей гол ви зараз бачите. У другому таймі хмельничани забили ще одного. Львів'яни 4 рази були близькі до гола та допускалися помилок, каже їхній тренер Павло Пронь. Бачили не фарт, який спіткає вже нас кілька матчів. Забили 4 гола з офсайду, не забили пенальті, ну це все ясно. Дійсно, помилки, да, 2 гола, 2 наші помилки. Турнірне становище обох команд у групі до цієї зустрічі було приблизно однакове, посередині з 10 команд. Перемога була потрібна обом, каже капітан команди Хмельницької до ЮСШ-1 Єгор Юлтуховський. Ці три очки були нам дуже потрібні, і ми мали перемагати в цій грі. Гра була тяжка, суперники були також не з легких, але наша команда грала, як ми грали за усю команду, кожен не за себе, а за команду, і ми перемогли. Тренери Львівського «Динамо» кажуть, їхнім підопічним у цій зустрічі не пощастило. До цієї гри ми були чуть-чуть нижче середини турнірної таблиці. Були завдання, звісно, вигравати, так як на кожну гру. Але зараз ми переживаємо якусь таку чорну полосу загалом в команді.
Ну, тобто, що ми минулого сезону ми грали по старших, тобто ми грали по 2003-му, можна сказати, що результати були навіть кращі по старших дітях, ніж зараз. Тобто це треба вибиратися з цієї кризи, будемо працювати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. Наш випуск завершений та робота нашого каналу продовжується. На вас чекають мої колеги з ранкової програми, а ми з вами зустрінемося за півгодини.